І я жадам поволати вас будь цілком уважні і мірковать, чувать себе і своїх ближніх. Будьмо пришвидшені, що ми у руках Божих. Требаме жити і дотримуватися порадах і упутствах, які нам давають експерти з медицини. Ми, християни, ще не боїмо, бо знаємо, що з нами Господь Бог. На той час Великого посту, який так барз позначений з тим вірусом, буде період, коли утверджуємо у нашій вірі, у нашій пришвидшеності і сигурності, що з нами Бог, який жада, щоб ми жили і жили вічно. З тієї нагоди жадам упутить поволам Кушицьким на участь у молитві зо Святішим Отцом при Кмедіях, а буде приносить і Мондовізія на п'яток 27 марця на 18 годин. Після второї молитви Святіший Отець удзелі подповний отпуст і благослов урбі ет орбі. Злучуючи при Кмедіях, най вас Господь Бог благослови у тим часі Великого посту, що ріхтаме до славного і радосного свята Христового Воскресення. Слава Ісусу Христу!